Вітаю вас. Це програма «Музика для дорослих» на каналі ТВ. Мене звати Марія Бурмака. Будемо слухати багато цікавої музики, говорити про важливе, про провокативне. А на нашому музичному майданчику сьогодні той, про кого, можливо, ви чули, але, можливо, не бачили. Це, звісно, жартую. Орест Лютий, прошу. Мерсі, грація, Данке Шон. Орест Лютий та антитоталітарний високомистецький художній гурт «Сталін, ун Гітлер капут» з програмою «Лагідна і, можливо, трошки сувора українізація». Прибули в Одесу матері зі Львова. В бенді були хлопці і дівки. Троха мандрували, троха випивали, співали повстанські пісні. В бенді була ляля, звали її Галя, схожою на Мерлін була. Всі одеські кралі заздрили тій Галі, шостий розмір грудей помала. Галю, ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галина з винників, пробач негідників. Виступали в клубах, грали по весіллях, адже і в Одесі люди є. Русофіли кляті взяли нас на хаті, то були агенти ФСБ. Побикували, тубу поламали, кажуть, що приїхали ми зря. Толік мій напарник, гарний був ударник, взяв та і ударив главаря. Зав'язалась драка, кров'ю умилась вся ота кацапська братва. Лютував наш Толік, тільки от не Толік, хтось та і взяв на правду. Ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галино з винників, пробач негідників. Дві доби в мусарні, каша і параша, весь ото із розсіщений базар. Вийшли ми надвечір, люті і голодні, і зайшли в найближчий тіпу бар. Бар був караоке, тупо там співала вся місцева бидло хопота. Тільки що за диво, бачим з мікрофоном, залом ходить Галя молода. Чмо бритоголове, книжку відкриває, замовляє Лепса Наталі. Галя на подпівках, як продажна дівка, у бюстгальтер ховає рублі. Галю, ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галино з винників, пробач негідників. Ех ти, наша Галю, що ж ти наробила, зрадила бандерівський фасон, плюнула на гідність, плюнула на мову і співаєш зеківський шансон. Ми чекали довго, десь годині в п'ятій, виповзла ота пропала честь. Тільки зорі знали, як ми зав'язали, і на спині груді номер шесть. Галю, ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галина з винників, пробач негідників. Галю, ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галина з винників, пробач негідників. Галю, ти моя Галочко, Галю, моя ти лялечко, Галю, Галю, Галина.
розвинників, пропачників. Дякуємо, дорогі друзі. Орес Лютий, Сталін, Гітлер, Капут, лагідна українізація. Welcome. Я вирішила зайти на кухню, бо в нас тут, ви знаєте, завжди робляться рукотвори. Анжеліка Тарнавська, добрий день. Добрий день. Майстринька наша, яка сьогодні робитиме ляльки-мотанки. Так. Я бачу, тут уже багато стоїть. Я вам зізнаюся чесно. От багато моїх знайомих мені казали, і я теж. От мене вони чомусь лякають. Я розумію, що зараз нестандартну думку виставлю, бо всі кажуть, це обереги, це так мило, так гарно. Але от чого ці хрести? Чому от, власне, от на лицях українських ляльок от такі хрести? Що вони символізують? Це знак сонця. Це ще з тепільської культури лялька, і цей хрестик – це солярний знак. Тобто оцього лякатися не варто? Абсолютно ні, тому що це є дуже сильним оберегом для кожної людини. Тут горизонтальна лінія – це фізична, якби фізичний розвиток, земний, духовна лінія – це вертикальна, і от їх… Ну, перехрестя – це дуже велику гармонію в дім приносить і захищає свого власника. Тобто лякатися не варто, варто оберігати, і вони всі різні. Коли звикаєш до неї, тобі здається, що вона посміхається. А ви вчилися самі, Анжеліко, чи хтось вас навчив? Сама. Воно прийшло. От всі говорять, що лялька до тебе приходить. В якомусь віці, в якийсь момент. От воно саме прийшло. А це зараз ваше основне заняття? Чи чим ще займаєтеся? Моє основне заняття. Сьогодні будемо слухати багато цікавої, гарної музики. Сьогодні у нас лагідна українізація, бо в нас Орест Лютий. Побачимо, який оберіг у вас вийде, коли ви будете слухати цю музику. А я пішла до музикантів. Ми разом з вами заспіваємо. Хто не заспіває, той москаль. Уважно пильнуйте, дивіться по боках. Мерсі. Красиво. А я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А я не москаль, а я
життя я був знаний кадетіст. Він за влади рад, у москалю брат. А я не москалічний анархіст. Зараз вже трохи ближче до цього персонажа, але насамперед я представлю наших гостей, нашу веселу, гарну компанію. Сьогодні... Я всіх знаю. Так. І всі знають тебе. Отже, Віталій Дмитро Капранови, брати Капранови. Хотіла сказати, що самий гарний сьогодні в нашій студії брат Капранов, але не знаю, який з них. Артем Поліжака, поет, провокатор, шоумен. Євгенія Чупріна, поетеса. Єрко Зелений, гудецький оглядач. Розпорядник гурту «Лос Колорадос» і Сергій Шишкін, метр, волиняка. І хто має очі, той бачить і впізнав цього чоловіка, який такий прекрасний стоїть на нашій сцені, і в нього є ще альтер-его. Таке, то ви про Мухарського? То я його теж знаю, це той зовсім інший чувак. Марічко, ви не плутайте народ, бо Мухарського я знаю, але того з російщеного хлопця, що стайдом бігав по екранах, я до нього не маю жодного стосунку. Тобто в тебе є брат, ти як брати Капранови. Абсолютно так, правильно, бачите, є ж варіант, коли можна зробити. А от Сергію так. Я бачу, вони обоє, і Мухарський, і Лютий справляються абсолютно. Кльова штука провокація, сам практикую, але знаю, що це палка у багатьох кінцях. Дядьку, зважайте, знадобиться. Опа зародилася на Волині, як мені про це не знати? Заходьте в гості, побачите. Так, дякую. А можна провокаційне запитання? Провокаційне, можна таке гостре запитання? Тобто це запитання життя, тому що я відгуки читав там на всяких чолодошках, тих суспільних мережах, на Ореста Лютого приблизно такі, що от, по-перше, це несмак, це низька ниця українська культура і її спотворення. І, по-друге, це взагалі хитрий жит зробив собі такий проєкт, щоб гнати копійку на кон'юнктуру і якби на цьому заробляти на дурних хохлах, свідомітах бабло. Я відразу хочу пояснити, що ми, значить, певну зону окреслюємо культурологічно. Ми відразу, кажу це від усього колективу, проти москалів і проти хохлів, проти кацапів і проти малоросів. Ми за українців, за росіян, ми за китайців, німців, англійців. Можна продовжувати які без кінця. Прекрасні миролюбиві слова. Давай зараз перейдемо до музики, а далі поговоримо про провокацію. Але ну, там же ж це ж цікаве питання про жида. А ми будемо говорити... Ну, як же ж... Тобто ти хочеш до пісні чи знаєте, пісня? Я нещодавно довідався, що Тягнибок теж жид, розумієте? От всі, хто працює в україноцентричному якомусь форматі, вони всі жиди, друзі мої. Хто в це вірить, ото вірте в це. Хай вам насниться славна, як то кажуть, жидівська Україна. Ну, я, знаєте, ну, можу сказати відверто про себе, що, в принципі, я народився у Стрию, в славному доброму Стрию, там неподалік є, значить, таке урочище Яблуниця, і там от саме в родині заможних селян народився Орес Лютий. Про Антіна Мухарського не буду казати, бо він народився, я так знаю, в Києві. Що у тих містян з генеалогією, хер його знає. Тому от давайте з Антіном Мухарським поговоримо. Оресте слово. Наша відповідь Владимирському централу, яка називається «Лук'янівський СІЗО». Присвячується всім нинішнім можновладцям, які поки що при владі, а не у тюрмі. На згадку про те, що влада – це не назавжди. Весна і знов прийшла. Промінчик тепла. У камері бої лягли на стіл. В тій камері вони сиділи, як і ти. Згадати все немає сил. Були колись часи,
і жив ти, як усі. Та рано зрозумів один закон: з вовками хочеш жити, по вовчі треба вить. Той вой тепер не наче стон. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, коли ти панкував, дай на Банковій. Важке політики ярмо, ой, важке, важке, ой. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, надія іще є, наче марево. Бо не суддя, звичайно, губить, а у владі перебор. Ти на горі, так буде не завжди. Одної миті враз усе зника, і серце тисне страх, і друзі кажуть: нах, нах, бо ти уже простий зека. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, коли ти банкував, дай на Банковій. О, важке політики ярмо, ой, важке, важке, ой. Лук'янівський СІЗО, лідер з пагорбів, надія іще є, наше маремо. Бо не суддя, звичайно, губить, а у владі перебор. Вітер з пагорбів, коли ти панкував, дай на Банковій. Важке політики ярмо, ой, важке, важке, ой. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, надія іще є, наче марево. Бо не суддя, звичайно, гудить, а у владі перебор. Все-таки серйозне запитання. От я зараз звернуся до Антіна, бо Орест Лютий видуманий персонаж, ми розуміємо це прекрасно. Слухай, але... Можна я покличу Антіна? Так, гукни, будь ласка, хай прийде. Так. Антін Мухарський в студії! Антін, добрий вечір! Ну, добре, що хоч штани, добре, що хоч галюфей не знімав, штани не знімав. Слухай. Той чувак в окулярах і тільки цьому де він дівся? Слухай, але запитання до тебе серйозне. Дивись, про Ореста Лютого говорять, я чула дуже багато на Західній Україні. От дійсно вип'ють дядьки, починають співати. Але чому ти видумав його? Чому ти придумав цього персонажа? Адже все-таки дійсно київська родина, інтелігенція. Це все дуже схоже на провокацію і не сказала би, що на дуже гарну провокацію. Я поясню свою позицію як Антіна Мухарського, людини, яка вже втомилася мовчати і втомилася брехати. Коли ти працюєш в контексті, скажімо так, культурологічному, і бачиш все те, що коїться навколо, коли проти України оголошено і відкрито, просто так, знаєте, плюють в очі, кажуть, інформаційна війна програна, культурологічна війна програна, зараз нам забороняють говорити своєю мовою, ну не те, щоб забороняють, але обмежують ареали існування. А потім, коли забирають у українських виконавців ефіри,
коли українська музика, ну, так мало дуже звучить у порівнянні з російською попсою, шансоном, то я просто вирішив відкрити культурологічний фронт. Ми дякуємо нашим опонентам і дякуємо нашим неприкритим ворогам: Табачник, Колісніченка, Ківалов, Царьков, Царьов, Бондаренко. Їх багато. Просто оцих кремлівських запроданців шовіністичної російського цього шовіністичного кодла на Україні, ну, дуже вже багато. Я хочу сказати, що насправді «Орес Лютий» – це дійсно глибоко культурологічний проект, тому що я, наприклад, оцю пісню «Володимирський централ» єдине чув у виконанні Ореста Лютого. Я оригінали ніколи не чув. Реально. Добре, і я дуже дякую Оресту Лютому, що він познайомив мене нарешті з цією сакральною піснею. Ми можемо Андрія знову попросити покликати Ореста, бо може Бернати Капранова знову щось почують вперше. Ну, прошу. Добре. Поки ми викликаємо дух Ореста, можу єдине, що додати тут, що, по суті, от коли такі пісні, от саме в виконанні Ореста Лютого, почнуть звучати на наших, наприклад, взрослих радіо різного штибу, оце буде означати, що в нас Україна, ну, вже нарешті стала з голови на ноги. Слава Україні! Вітаю, Оресте! Кухарський побіг вже до дружини, там дітей виховувати. Знову Орест Лютий, значить, в студії. Пісня, яка зараз прозвучить, вона, знаєте, у нас є три формати. Один – це лагідна українізація, є сувора і медіум українізація. Тобто там є два слова, які я хочу поспитати, Марічко, чи можна їх використати в тому контексті культурологічному, в якому вони звучать в оригіналі, а ви їх запікаєте? Чи все ж таки нам замінити, а ви зрозумієте сутність? Я думаю, що ти поет і актор, і я думаю, що нашу програму дивиться підростаюче покоління, воно має бути вихованим. От спробуй замінити. Добре, я заміню. А ми здогадаємося. А ви здогадайтеся. Ми можемо не здогадатися. А я маючи, а я... Якщо ви здогадаєтесь, ви поплескаєте в долоні, дорогі друзі, поаплодуєте. Добре, домовились? Називається «Народна шахтарська». Загублені, і туман хитається сивий та густий. Крізь шляхи роздовбані і цехи розкрадені, вийшов у Донецький степ хлопець молодий. Крізь шляхи роздовбані і цехи розкрадені, вийшов у Донецький степ хлопець молодий. Там на шахті вугільній, старі і занедбані, у забої схований автомат лежить. Вірний шмайсер дідовий новими напоями, та й на справи гарні хлопець начинить. Вірний шмайсер дідовий новими напоями, та й на справи гарні хлопець начинить. Час прийшов помститися, час прийшов сквитатися з мордами зажратими владної юрби. За дітей покинутих, за УДО знедолених буде мстити злодіям хлопець молодий. Дітей покинутих, за УДО знедолених буде мстити злодіям хлопець молодий. Комсомольці-ленінці стали олігархами, а народ обкрадений шебрає в лайні. За
батьків ошуканих за життя поламане буде бити наволоч хлопець молодий. За батьків ошуканих за життя поламане буде бити наволоч хлопець молодий. Ночі загублені, і туман хитається, сивий та густий. На роботу нужною, на діла хорошеє, вийшов у донецький степ хлопець молодий. На роботу нужною, на діла у донецький степ хлопець молодий. От про хлопця, який вийшов у донецький степ, співає Орес Лютий. В цей час Анжеліка Тарнавська робить ляльку-мотанку. Мені здається, це дуже зворушливо. Це програма «Музика для дорослих». Я дякую компанії «Dinion Audio» за вчасно надану технічну допомогу. Залишайтеся з нами, ми зустрінемося буквально за декілька хвилин після реклами. Музична програма, тому ми слухаємо багато гарної, цікавої і сьогодні провокативної музики. Орес Лютий на нашому музичному майданчику. Прошу. Добрий вечір, мерсі. Під час своїх виступів ми акцентуємо увагу на тому, що вживаємо певні слова, які можуть у когось викликати культурологічний шок, але робимо це свідомо, бо від початку анонсуємо, що ми проти москалів і проти хохлів. Що таке для нас москаль? Москаль – це загарбник, наволоч, людина, що приходить на цю землю, аби придушити, аби загарбати, аби нав'язати силою свою якусь позицію, чи є позиція питання. Хохол – той, що служить москалеві. Малорос – той, що переймає на себе москальську парадигму і видає себе за хохла. Тобто багато є різних історій, де переплітаються москалізм з кацапізмом, а кацапізм з хохлізмом і малоросійством. То ми відразу декларуємо, що ми проти москалів і проти хохлів. Проти тієї наволочі, що живе в чесній, гідній людині, яка обстоює свої національні принципи і свою національну гідність. Тому ми ще раз кажемо, що наш проект є глибоко культурологічним, глибоко лагідним. Він є гуманістичним, зрештою-решт. Про що йдеться у нашій наступній пісні, яку ми співаємо разом. Називається ця пісня «Убий у собі москаля», де й пояснюється зміст цього негативного терміна. 3-4. Лайла, ла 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 наволоч і кат, синонім підступу і брехані. Москаль, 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 москаль. Він українцеві не брат, його не любим я і ти. Москаль лізе на головотку, жре матом, криє морду, б'ється для московської землі. Удали є москалі. Ти бачиш бідність, бачиш бруд,
Ти бачиш спалені поля, хати розбиті, рабський труд. Все це діяння москаля. Не казах, не білорус, не армянин. Москаль, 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 москаль. Не українець, не латиш, не молдаван і не грузин. Москаль, вічний варвар, вічний хам. Бруд російської землі, чуже загарбать, знищить храм. Все це вміють москалі. Москаль не любить, а для нього вбити – це одвічний блуд, одвічний гріх. Все це ознаки москаля. Чорт, той москаль, а може він і сам є чорт. Москаль, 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 не без урода, той народ, в якому чорт москаль живе. Москаль, КДП і Соловки, і трупом вкрита я земля, орди диявольські полки, все це творіння москаля. Брат росіянин, зрозумій, благають небо і земля, собі ти москаля убий! Убий у собі москаля! Я хочу представити наш багатонаціональний колектив. На барабанах грюкає, стучить і вбиває ритм онук людини, що форсувала Ла-Манш. Нас друг з Уельсу Орсон Велш, Великобританія. Людина, що бумкає на бас-гітарі, це уродженець Південної України, славних таврійських степів. Його дід пройшов усю Велику Вітчизняну війну. Від Бреста до Сталінграда, від Сталінграда до Берліна. Він повний орден, повний герой ордену кавалер ордену Слава. Це Сергій Суворий, Південна Україна. Прадід хлопця, що стучить ритм на гітарі і тримає бандуру у своїх руках, служив і був генералом війська сирожупанників Симона Петлюри під час УНР. Це наш гітарист і бандурист Ярема Гай! Ярема Гай, завжди перемагай! Лауреат міжнародних конкурсів, найкращий акордеоніст Європи. Від цієї людини був бійцем другої стрийської боївки УПА. Любомир Бартка, акордеон! І нарешті ваш покірний слуга, професор антропології Орес Лютий з проєктом «Лагідна українізація». Сюди до нас, а в якості Ореста, в якості Андіна будемо говорити, можливо, про серйозне, а потім будемо слухати ще музику. Але дякую, що представив музикантів, особливо про деяких, от, наприклад, про прекрасного барабанщика, з яким на один концерт приїздила. Приємно було почути багато нового. Великобританія, Орсон Велш. Приєднуйся, будь ласка, до нас. От я хочу запитати братів Капранових. Уже, вибачте, вас вдвох до вас звертаюся, бо не можу розрізнити взагалі, хто з вас хто. А ваша думка, от здається, що останнім часом якось
все більше сміються, все більше засміють якісь дуже серйозні моменти. Знаєте, за що нам подобається проєкт Ореста Лютого? Що там частіше посміхаються, ніж сміються. А це трошки різні емоції. Посмішка – це глибока емоція. А ге-ге-ге, яке сьогодні дійсно всюди, вони… Сьогодні ге-ге-ге з розряду, що вийшла людина на сцену, з нього впали штани. Тобто це основний стрижень сьогоднішнього гумору. Орест Лютий примушує посміхнутися і на дуже серйозні, я б сказав, конфліктні теми посміхнутися, зберігаючи розум, зберігаючи думку. Ну, аби бути занудним і розумним, це все-таки не синоніми. От чомусь у нас в Україні останнім часом, що думаємо, хто нудний, той і розумний. А бути веселим і розумним дуже складно. Ми тут цілком розуміємо, що Оресту дуже складно. Але треба, щоб розум був веселий. А щодо того, чи не надто радикально, я хочу нагадати, що в Україні завжди було, пробачте вже на слові, за нецензурне слово, два дискурси. Так, один дискурс незалежницький, а другий автономістський. І зверніть увагу, в історії завжди більше доставалося автономістам. Їх висилали в Сибір, використовували в боротьбі, там, наприклад, з Мазепою, Полуботка, і тут же в Петропавлівську фортецю. Хлоп, всіх автономістів, всю цю Хохляндію потім мочили значно більше, ніж незалежників. Орлику перепало менше, ніж тим, хто був тоді за москалів. Так що, люди добрі, якщо ви хочете зберегти себе як людину і як творчу одиницю, будьте радикалами. Це єдиний шлях до порятунку. Зараз я попрошу Артема Полежаку. Згадали про Артема Полежаку. Так, до нас на сцену. Все в нас якесь хрінове. Дороги у нас хрінові. Телебачення і зарплати. Медицина, суди, міліція. І люди у нас хрінові. І щоб мені не казали, поодинці всі ніби нормальні. А взагалі хрінові. І свята в нас якісь радянські. Гей-паради і ті хрінові. Лиш дівчата у нас красиві. А ще в нас земля хороша. І історія в нас хрінова. Все якісь втрати і зради. А трапиться перемога, то потім іще хріновіше. І сусіди у нас хрінові. І президент Янукович. Навіть те, що у всіх хрінове, у нас якесь особливе. Хрінове, причому не локально, а в цілому і безповоротно. А конституція в нас офігенна. І земля у нас офігенна. І приспів. Земле моя, моя рідна мати, море, степи, Дніпро і Карпати, вишні, хрущі, хатки і парканчики, зорі в озерах, в лісах кабанчики. Це прекрасно. А запитання зараз до всіх. А от ви як ви вважаєте, а завжди мета виправдовує засоби? Провокація, от ми можемо, повинна мати якісь межі чи ні? А я б хотіла сказати, що не завжди залежить від людини провокація. От, наприклад, у мене є вірш абсолютно пристойний, там нема матюків взагалі, але люди чомусь слишать там матюк. Зозуля називається. Яка поетична назва? На цвинтарі кує зозуля. І гробарі веселі з собаками починають ще більше всміхатися. Ну, скільки вона підрахує років добрим людям. Усі повмирають. Буде на що купляти дітям іграшки. Буде на що вдягати коханок. І собаки теж собі метикують. А скільки кісток, а ковбас, це ж сказитися можна. А зозуля кує і кує, день минає і ніч настає. А зозуля кує, а зозуля кує. Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй. Куй до скінчення днів людства, віщуючи всім нам безсмертя. Куй, поки повстануть померлі, підуть на майдани, розставлять намети. Куй, зозуле, куй. Вони не отримають наших кісток, вони не отримають наших ковбас. Їх діти залишаться без іграшок, їх коханки залишаться роздягненими. Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй. Я гадаю, що нам треба буде змінити славень, не ще не вмерла Україна, а куй, Україна, куй, куй. До речі, хочу, щоб ми всі привітали присутнього тут Сергія Шишкіна, якому виповнюється 55 років. І людина все своє життя пише джаз, живе в Володимирі-Волинському. І от, власне, зараз днями святкує 55 років, з нагоди чого відбудеться концерт, здається, в РОЛ 66, так? Скажи нам зараз, хто запрошений, а потім запрошуємо тебе на сцену. Марія Бурманка. Але не лише ми вдвох. Братики прагнули.
вдвох. Так. Пильнюк сестрів вдвох. Так. Едуард Драч, Анатолій Сухий. Кожен окремо. Хоча насправді... Запрошуй, запрошуй. Він ще мене не чув. Він за всіх розписався. І мене, не знаючи, а тебе знаючи однозначно, а я ж тебе знаю з 89-го, ніхто не чув. Я позиціонування сьогодні розділяю так. Теза і антитеза. Чим ми займаємось? Це теза, а не антитеза. Я собі провокації теж дозволяв, ти просто не чула, маленька ще була. Ось, а просто мене, перепрошую, я теж знаю ці слова, зад***ало, що хтось мені заважає жити, і нам. І я з якогось певного моменту вирішив, що з цього моменту заважати не будуть. Тому теза важливіша за антитезу. Якщо тези нема, то того анти нема до чого притулити. З того часу, ну те, щоб заспокоївся, з того часу стало получатися. 26 червня прошу всіх, кому дійсно не заважає те, що заважає танцюристам, за свої слова я відповідатиму за інструментом, і мені в 55 років не соромно. І я хочу бачити тих, кому так само не буде соромно. І в 55, бажано раніше. І тоді ніяка не м'яка, не медіа, не будь-яка. Або ми господарі, або ну, ніхто нам не буде. Царство зелені, до роботи правда не ставав, бо не знає, чи потрібно це мені, а я і сам не віддаю, що треба ще мені, хіба лиш постать рідною у рідному вікні. Я сам загоплений давно у часи і юрбі, і це освітлене вікно ношу я сам в собі. Зависає в небі щось подібне до журби, це моєї пісні нестійка основа. Мабуть, вже розвіявся би настрій, це якби не взяла б його до себе босанова. З нею ми удвох не пропадем. Пані ця примхлива та довірлива, є між нами кілька спільних тем. Варто записати їх розбірливо. А я і сам не віддаю, що треба ще мені, хіба лиш постать рідною у рідному вікні. Я сам загублений давно у часі і юрбі, і це освітлене вікно ношу я сам в собі. В сутінках реальність теж втрачає певний слід. В сутінках душа немає більше мови. Про майбутнє думати даремно
і не слід. Слід за так віддатись чарам босанови. Хай вона турбується сама. Варто раз на осінь це дозволити. Більшої приємності нема, ніж себе ні в чому не неволити. Ла-ла-ла, та-та-та-та-та, па-та-та, па-та-та-та-та. Двадцять шостого числа моя дефіляда. Економлю час. Приходьте, Рус 66. Заспіваємо. Дякую, що запросили. Тікайте. Це був Сергій Шишкін в програмі «Музика для дорослих». Він, а також Орес Лютий були сьогодні героями нашої програми. Я дякую компанії «Дініон Аудіо» за вчасно надану технічну допомогу. Будьте з нами, дивіться нас, долучайтеся до нашої сторінки в мережі Фейсбук, а ми зустрінемося за тиждень. До побачення. Ляльки-мотанки робилися протягом нашої програми. Йдемо дивитися, що вийшло. Коли ти співав, і ляльки-мотанки на задньому плані за тобою, це все створило таке враження. Це сюр. І це таке, знаєш, ляльки от з дитинкою дуже рідко роблю. Дуже рідко. Тільки на замовлення. І тільки сьогодні мені захотілося таку зробити. Мабуть, щось народилося таке сьогодні гарне. Ну, бо в його альтер-его троє дітей. Я не знаю, скільки в Ореста. Скільки в Ореста дітей? Ореста немає, він не займаний. Це подарунок. Мені? Так. Подарунок? Мені? Так. Дякую дуже. Я мушу чимось відповісти. Я зараз подумаю, що у нас там. Ти відповідав всю програму. Я ж слухала пісні. Правда? Гарні. Можна відповісти поцілунком Ореста? Орес Лютий не вміє цілуватися. А один Бухарський, то може. Дякую. Дуже вам дякую.